Озброєного гранатою та рушницею злочинця, який влаштував стрілянину в Подільському районі, ліквідовано. Отримавши інформацію про чоловіка, правоохоронці оголосили операцію «Грім» і залучили бійців спецпідрозділу. Підозрюваного виявили в одному із сіл. Добровільно здатися він відмовився і вистрілив у бік правоохоронців, після чого сховався у найближчому будинку. При цьому чоловік вигнав людей, які там перебували, на вулицю. Через певний час він знову вийшов, тримаючи у руках обріси гранату, та направився до іншого будинку, де перебувала жінка з дітьми. Аби запобігти небезпеці, поліція ліквідувала стрілка. Мотиви його поведінки та інші обставини надзвичайної події наразі з'ясовуються.